Дитяча медицина у центрі уваги. Ми у Харкові за останній рік оновили одразу дві обласні дитячі лікарні. Паралельно їх оснащують сучасним обладнанням, аби покращити діагностику і полегшити роботу вузьких спеціалістів. Подробиці розкаже Світлана Шакера. Інна Красило привезла до гастроентерологічного відділення Харківської обласної лікарні свого сина, щоб нарешті встановити діагноз. Бо в райцентрі, де вони живуть, дитячих гастроентерологів немає. Многі знайомі сюди приїжджали, отримали хороший діагноз, лікування, уїхали здоровими. Хлопцеві пощастило, бо до лікарні саме завезли нове обладнання. Ми отримали якраз для дітей з патологією пищеварення. Ми отримали сучасне відеоендоскопічне обладнання. Цифровую систему современную, которая позволит не только визуализировать, но и записывать, хранить информацию в цифровом виде. Вже рік у лікарні триває ремонт. Будівлі 57 років, і таке оновлення вона переживає вперше. Утеплення фасаду, відновлення покрівлі, заміна батарей та модернізація освітлення. Тепер тут відчутно тепліше, і при цьому ще й вдається заощадити. Вид світильники, вони зменшують потребляємо електроенергію, і, звісно, це буде менша сума, яку ми будемо платити. Повз лікарняний стаціонар щороку проходить до 13 тисяч дітей. Гемодіаліз, рідкісні орфанні захворювання та хронічні гепатити на Харківщині лікують тільки тут, тож оновлення вкрай необхідне. 2018 рік на Харківщині був роком відновлення та будівництва. Цього року більше 30 закладів охорони здоров'я були під реконструкцією. І особливу увагу приділяємо медичній сфері, яка працює із дітьми. Паралельно із ремонтами закуповуємо нове обладнання і устаткування для того, щоб була можливість нормально лікувати і ставити діагноз. Для цього ми використовуємо всі можливості від державних коштів до коштів міжнародних партнерів. Оновлення торкнулося і дитячої обласної лікарні номер 1. Сучасні меблі, яскраві картинки та імена на сходах, щоб діти не боялися лікарів. Тепер тут приймають нейрохірурги та сурдологопеди. Ми отримали нове обладнання. Ми отримали УЗІ-апарат, 3 датчика, спектрофотометр, паровий стерилізатор. Ми отримали лор-комбайн для лор-станції, для врача, лор-спеціаліста. Оновлення лікарень триватиме і наступного року. Кошти вже заклали в обласний бюджет. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків».